Війна дронів, безпілотники як нова загроза перед світом. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну продемонструвало, що дрони не варто недооцінювати. І як з ними боротися? Нові методи шукають у НАТО. Які уроки з українського досвіду зробив військовий Атлантичний альянс, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. В повітрі невеликий дрон, який можна запросто купити в магазині, але його трохи вдосконалили. Ось він скидає боєприпас, потім ще один. Аж тут його наздоганяє більший дрон, точним рухом кидає на нього сітку та приземляє. Нові шляхи боротьби з дешевими безпілотниками зараз шукають в Північно-Атлантичному військовому альянсі, бо війна в Україні показала, це загроза, яку не варто недооцінювати. Ми намагаємося зрозуміти, як застосувати такі важливі знання і досвід з операцій в Україні в потенційних сценаріях, з якими НАТО може зіткнутися в майбутньому. Існує розуміння того, що безпілотні літальні апарати – це реальна загроза такого масштабу, якого ми ніколи раніше не бачили. Розуміння того, як протидіяти цій загрозі і наскільки ми вразливі перед нею, є справді ключовим. І хоча безпілотники з'явилися ще до Другої світової війни, вони були значно більшими і використовувалися не так масово. Тепер дрони широкодоступні, їх доволі легко переобладнати, додати датчики, перепрограмувати чи навіть начинити вибухівкою. Оскільки вони невеликі та виготовлені з легких матеріалів, то й виявити їх дуже непросто, особливо в забудованій місцевості. А отже, важко і знищити вчасно. І хоча наявні системи протиповітряної оборони доволі ефективні та за часту надто дорогі. Досвід України показав, потрібно негайно шукати дешеві засоби. По суті, зараз використовуються ракети, які коштують щонайменше сотні тисяч доларів, щоб збити дрон вартістю 20 тисяч. Отже, головне питання для України і для решти світу – це по-новому подивитися на наші системи повітряного захисту, щоб знайти шляхи, як догнати цю дешеву технологію. Бо дрони – це загроза не лише воєнного часу, але й мирного, кажуть в НАТО. Зокрема, особливо вразливими залишаються об'єкти критичної інфраструктури. Всього один невеличкий дрон може не лише стати знаряддям розвідки, але й вивести з ладу очисні споруди чи електростанцію. А це вже загроза для населення. Тож в альянсі шукають найкращі технології для посилення повітряної оборони. Зараз існує багато можливостей дивитися в небо, зокрема радари та тепловізори. А додати до цього штучний інтелект, щоб відстежувати та ідентифікувати цілі, то завдяки цьому можна вибирати найефективнішу відповідь. А серед відповідей, до прикладу, не використовувати ракету для збиття дрона, а використати кулю. Можна побудувати майданчик для гвинтівок і стріляти кулями, які коштують по 1 фунту за штуку. Чи можна збити дрон іншим дроном завдяки штучному інтелектові. На полі цієї військової бази НАТО відпрацьовують різноманітні сценарії знешкодження ворожих дронів, а також демонструють натівські потужності щодо їх відстеження та ідентифікації. А ось робота, яка проходить за лаштунками, тут зібрали не лише військових експертів, але й науковців та розробників. Вони аналізують та випробовують нові операційні системи та технології, які можна використовувати для боротьби з безпілотниками. Крім того, важливо створити спільну базу, щоб усі країни-члени Альянсу могли працювати злагоджено. Цього року ми розширили сферу операційної сумісності. НАТО дивиться на взаємосумісність 2 основних напрямків. Це технічна сумісність, коли у нас є стандарти та архітектура для передачі повідомлень в системі, і існує оперативна сумісність, коли ми визначаємо тактику, методи та процедури, щоб військові з різних країн розмовляли однією мовою і могли спілкуватися між собою. Загроза використання дронів зараз не лише від інших країн, кажуть в НАТО, але й від терористів-одинаків. Бо нині за бажання будь-хто може сконструювати дрона, і двигуни, і програмне забезпечення вільно продають в інтернеті. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».